Медицина регіону у важкому стані потребує негайного втручання та нових підходів в роботі. Найболючіші точки медичної галузі проявили себе під час пандемії. Служба швидкої, що обслуговує Харків і мала бути на балансі міста, вже багато років у підпорядкуванні області. Перший віце-мер Ігор Терехов вважає це абсурдом, відштовхуючись від свого досвіду роботи в профільному облуправлінні. Нам необхідна сьогодні реформа медицини. У нас є чіткий план дій. Ви знаєте, хочу вам сказати, що тоді, коли ми працювали в обладміністрації, у нас було менше повноважень, намного менше повноважень по закону, але ми зробили намного більше для розвитку медицини. Сьогодні на медицину взагалі, якщо чесно, наплювали. Вона фінансується по остаточному принципу. Все те, що зроблено, а вірніше, не зроблено, можна було зробити. Окрім ситуації зі швидкими, підхід в наданні меддопомоги населенню потрібно переглянути і в інших напрямках. Свої напрацювання команда міського голови Геннадія Кернеса планує оприлюднити у стінах облради. У нас є чіткий план дій, починає від скорої допомоги, починає від первичної медицини, поліклінічним обслуговуванням, сімейними врачами і закінчує централізованими спеціалізованими лікарнями, як їх привести дійсно к європейському рівню. І, звісно ж, те, що стосується сіл, поселків, це ФАПи. Леся Копилюк та Ігор Луханін, Харківські звісті.